Ми, вітання глядачам, на продовженні інформаційного блоку будемо спілкуватися із гостями студії. Валентин Наливайченко – лідер руху «Справедливість» і В'ячеслав Голенищев – він керівник місцевої організації, обласної дніпропетровської організації цього руху. Доброго вечора нашим гостям. А давайте розпочнемо з такого питання. Зараз влада ініціює новий закон про статус АТО. Новий так. статус АТО. Що ви думаєте з цього приводу? Чи змінить це ситуацію? Що буде? Ну, найголовніше владі, яка відповідає зараз і президент, і РНБО, і секретар особливо за національну безпеку нашої держави, не відроблятися порожніми словами. А законопроєкт, де він? Хто бачив цей текст? Його до цього часу в Верховній Раді немає. Це погано. Друге. Національний план для України повернення тимчасово окупованих територій, як зупинити війну, як відновити життя, як отримати міжнародну допомогу, головне її спрямувати на ті території, які були зруйновані війною, і ті території, які постраждали області, Дніпропетровська включно, Запорізька включно, Харківська, відновити виробництво на цих територіях і нормальне життя. Ось це насправді і є ті складові національного плану, якщо ви б мене запитали, як можна і треба і зупинити війну, і відвоювати або повернути тимчасово окуповані території. Якщо гратися в назви, гратися в законопроекти, яких не існує до цього часу, цим ми нічого не виграємо. Ну, тобто і це новий повернемо... статус, як поміняти місцями, можливо, це знаєте, ліжка, головне ж зміст. От люди, які живуть, вони вимагають змісту, так. нормальних зарплат, щоб запрацювали, наприклад, заводи тут, в Дніпрі, в Дніпропетровській області. Для цього потрібно, от ми з В'ячеславом зустрічаємось і з директорами заводів, і з робітниками, і з активістами. Всі говорять, де оборонні замовлення? Четвертий рік війни. А де вони? Ви знаєте, де вони? Хто, знаю, хто де. Виконує? В Києві, бо риба згнила з голові, і корумпований уряд взагалі не дбає про те, що мають запрацювати заводи. І для оборони, і для миру, і для подальшого життя людей. Ситуація, коли до цього часу на дніпровських заводах можна і треба виготовляти модулі безпеки, санітарні модулі для бійців, дрони, зрештою. Дрони мають в мазі безпілотні апарати, які для потреб Збройних сил, для військових завдань так потрібні. А потрібні для чого? Для того, щоб безпека наших вояків була забезпечена, щоб вони мали дані, які убезпечать їх від артилерії, від градів і всього іншого. Це все ті складові і ті кроки, які потрібно зробити в Дніпрі. Ті оборонні замовлення, які від уряду мають бути профінансовані і вирішувати два питання. Перше, змінити, власне, те, що відбувається зараз, ми називаємо АТО, насправді це війна. І друге, створити робочі місця, повертати нормальне життя і запускати виробництво на українських підприємствах. Якщо визнають, що це війна офіційно, це зовсім інші умови і для населення, ну взагалі це інше. Це принесе якийсь результат? Я б повторився, якщо дозволити, насправді це і є агресія проти України. Насправді тимчасово окуповані території там знаходяться і артилерія Російської Федерації, і окупаційні війська. Насправді закону і порядку немає там. Але рух до миру, рух до того, щоб повернути ці території, на переконання команди справедливості, полягає в чітких кроках тут, київської влади, в кожній області. Оборонні замовлення, робочі місця, створення умов і відбудова вже звільнених територій і безумовно міжнародна коаліція, міжнародна підтримка зусиль України на те, щоб агресор вивів Російська Федерація війська, а вдома ми самі впораємося. Якщо не буде агресора, немає в принципі великих проблем для того, щоб навести порядок і повернутися до нормального життя, але в своїх кордонах і на своїй землі. Ну, скільки ви сьогодні на Дніпропетровщині, ну, мабуть, зустрічалися з добровольцями, я так думаю, так. чи ні? Так, зустрічалися. Скаржилися вам на те, що посилився тиск на ветеранів АТО зараз? Знаєте, для Дніпра це важливо. Ми їздимо зараз всією державою. Від щойно було в Ужгороді, сьогодні у вас в Дніпрі. І можна і треба стверджувати, що власне ми застерігаємо владу, щоб зупинився тиск і дискредитація добровольців. Тому що і Дніпро один, і із Закарпаття добровольці, і зі Львова, і з Запоріжжя та зі всієї країни, особливо в 2014 році, коли не було армії, коли не було кому захищати державу, добровольці з усієї країни пішли на передову. Пішли іноді навіть без зброї і почали захищати так. країну, почали власним прикладом показувати, як можна і треба зупинити агресора і захиститися від агресора. Тому і тиск, дискредитація, несправедливе ставлення до добровольців, до ветеранів, до членів сімей,
Це те, що має бути змінене тут і зараз. І ми вимагаємо від київського уряду, від президента, зупиніть несправедливе ставлення до бійців АТО. От команда Вячеслава тут, наприклад, захищали. Так. Я вам скажу, навіть є зараз приклад не давление, которое оказывается немножко по-другому. То есть есть бойцы, которые были на фронте, они были ранены, после этого были демобилизованы и не могут рассчитывать на поддержку со стороны государства в получении полагающейся им компенсации. То есть они вынуждены через суды добиваться получения этих денег, и мы, как наша партия, наш правовой центр, который работает в городе Днепропетровске, мы помогаем в этом. Мы выигрываем первую инстанцию, вторую инстанцию, и что же? Управление нацполиции подает апелляции и полностью сопротивляется, чтобы этот человек получил законно причитающиеся ему деньги. Сейчас у нас вторая волна идет, по которой мы боремся. Это уже получив два решения суда, мы хотим теперь получить эти деньги, чтобы человек получил эти деньги, чтобы он их. И в этом опять у нас сопротивление идет. То есть это тоже можно расценивать как давление на ребят, которые на добровольцев, на тех, которые воевали косвенно, но это тоже давление со стороны государства. А вы как считаете, почему это происходит? Ну, сначала давайте вставайте, ребята, объединяйтесь, защищайте, а потом. Ничего мы вам не дадим, да, в результате. К сожалению, я почему думаю, это выгодно власти сегодня? Выгодно, ну, я думаю, что власть это в любом случае люди. И если мы рассматриваем, что кому это выгодно, давайте начнем с того, что это, наверное, все-таки моральный облик людей. И вообще в нашей стране это очень важно, чтобы ценности, которые заложены у нас внутри, они должны быть у каждого правильными. Мы должны думать друг о друге. Должны быть, да. Ні, ну, якщо несправедливість, то, власне, проти несправедливості, і ми постали по всій країні, працюємо і захищаємо. Але В'ячеслава команда тут і добилася дуже важливого прецедентного рішення українського суду. Прецедент полягає в тому, що належні за законом права і в тому числі матеріальні відшкодування, суд таке рішення ухвалив. Стосовно однієї людини. Але одна людина – це і є для нас розуміння, що таке Україна. І Олексій Максименко, власне, саме про цього добровольця зараз йдеться мова. На наше переконання, це судове рішення. Верховним судом, і це ми будемо боватися вже в Києві, має бути розповсюджено по всій судовій системі України як прецедент, як зразок того, як справедливі рішення мають ухвалюватись в українських судах стосовно українських добровольців. Що стосується українських добровольців, для до влади наша друга вимога – та беріть цих хлопців до влади, призначайте їх в земельні комісії, може землю перестануть красти, нарешті, і паї, які поховані або землі запасу, до цього часу невідомо кому належать, нарешті буде порядок. Так от, тому-то є наша альтернатива і наше розуміння. Не просто добровольці, ви правильно ставите питання, захистили країну, кров свою пролили, а далі? А далі всі на вулицях? Ні, у владу і місце добровольців, якщо ми дійсно хочемо змінити країну, на наше переконання, у владі. Щоб влада не переживала так за свої фінансові потоки і розпоряджалася на власний корупційний розсуд, а звітувала людям. Тому що такі люди, які пройшли війну, які пройшли добробати, не дадуть красти. Змусять систему бути іншою, відкритою і підзвітною людям. А мені здається, якщо так буде продовжуватися, може так статися, що далі нікому буде захищати? Люди зневіряться? Ну, я б не про зневіру не розповсюджував, знаєте як, ми все ж таки люди, які є патріотами, віримо і хочемо все ж таки, щоб були справедливі умови і справедливе ставлення до тих, хто заслуговує на це. Так. Члени сімей, сироти, все це має бути відомій державі, і створена інституція уповноважена у справах АТО або ветеранів АТО. Добре, що створена така посада, є людина, яка працює, але які повноваження, бюджет? Чи знає, а ми знаємо, що не знає, на жаль, до цього часу ні Гройсман, ні уряд більше, ніж 70 тисяч прізвищ і імен тих, хто є пораненими або втратили сім'ї під час війни. А це 70 тисяч українців. Так, вони потребують допомоги зараз. Потрібно справжнє, справедливе, урядове, дбайливе ставлення до таких людей і урядовий орган, який щоденно має опікуватись
і, власне, і справами і добровольців, і членів сімей. Ну, якщо ми вже кажемо про дії влади, ви критикуєте дії влади, це означає, що, можливо, її треба змінювати. А ви на Дніпропетровщині зараз, ви, можливо, бачите вже борди з обличчями, ну, тобто це такий старт виборів вже починається, вже починають готуватися. І, В'ячеслав знає, ми бачимо багато нових старих облич, представників старої влади, дуже добре відомих, вони на бордах, це означає, що вони підуть далі. Що з цим робити? Чи треба боротися, чи треба очищати, де брати нові обличчя і як їх запускати до влади? Наша відповідь дуже така жорстка і навряд чи сподобається, особливо цим обличчям на бордах. Їх треба змінити. Корумпована система і риба, яка згнила з голови в Києві, це те, що ми вимагаємо демонтувати і, в принципі, перезавантажити державу, запропонувати зовсім іншу від влади нинішньої. Більше того, для нас боротьба з корупцією в цій владі означає приклад того, як ми показуємо всім, а от так, насправді, не корумпована, проти корупції, ми зараз працюємо, і ми разом з партнерами пропонуємо зовсім інший систему, наприклад, побудови влади, коли влада служить людям, коли влада на землі створює умови і сприяє інвесторам, заходьте, створюйте робочі місця, коли не обдирають фермера або намагаються переписати в плані рейдерства його землю на якогось латифундиста, а з того, що до навпаки захищають, будь ласка, друже, ти на нашій землі працюй, коли об'єднані територіальні громаді насправді віддаються всі права на землю, коли насправді повідомляється, що на цій землі і далі розпоряджається об'єднана територіальна громада. Ось це справедливий уклад життя. Ось це, власне, початок для нас не стільки виборів, скільки, власне, взагалі перезавантаження системи. Це ж теорія. Це практика, це дуже важка практика. Коли і сам не крадеш, і іншому не даєш, це більш ніж практика. І тоді грошей не буде, якщо буде влада не корумпована, розвішувати стільки бордів і проплачувати стільки реклами. З яких грошей проплачується? Та вкрадених у людей. Вкрадених через корупцію. Ну, ви їздите, ви бачите, як люди живуть. Ну, не дуже легко зараз, бачимо. Не дуже добре. Багато. Люди зневірюються у діях теперішньої влади. Вони кажуть, а раніше було краще, здебільшого стабільно, долар по 8 і таке інше. Ну, я, наприклад, такий примітивний приклад даю. Так. І вони голосують за тих, хто були. Не зовсім так. Теоретично. Зовсім, я думаю, що зараз настав час, от, і я думаю, Леслав додасть, що насправді нові люди і нові команди, і активісти молоді, і юристи молоді, і фахівці українські молоді, достатньо їх для того, щоб справді запропонувати іншу справедливу модель і влади, і суспільства в країні. Питання за тим, щоб політичні сили відкрилися і привели, дали соціальні ліфти таким молодим людям для того, щоб справді змінити життя. Знаете, уже на протяжении года мы пополняем команду «Справедливости Днепропетровской области». Я каждую неделю путешествую по нашей области, в регионы. Путешествую, да. То есть общаясь с людьми, подбирая в нашу команду единомышленников. То есть людей, которые готовы хотя бы 20% времени из своего свободного выделять на помогать обществу, помогать друг другу, и по этому принципу мы присоединяем себе людей. Это не просто обычные активисты, в том числе они есть, это и юристы, это специалисты в определенных отраслях. В области не секрет, конечно, очень много вопросов, связанных с землей. Соответственно, это фермеры, которые присоединяются к нам в различных регионах, и в Пятихатском районе, и в Верхнеднепровском районе. У них два вопроса, которые, вот, казалось бы, это вопросы, которые немножко отличаются от тех вопросов, которые могут в городе задавать. Эти вопросы связаны, что будет с землей дальше, мы хотим знать. Второе, мы хотели бы, чтобы наши дети остались здесь и жили здесь, то есть можно ли сделать что-то с экономикой, какие будут дальнейшие ваши движения. Мы можем ответить на этот вопрос. В команде есть специалисты как на областном уровне в определенном масштабе, так и у Валентина Александровича в Киеве. И отвечая на эти вопросы, люди к нам присоединяются. Мало того, все-таки, как мы уже говорили, есть юридическая часть, юридическое ядро, правовая защита. Это то, в чем нуждается каждый человек, независимо от того, будь он в городе, служил он на линии огня в АТО, либо он фермер, находясь, защищая свою землю. Потому что не секрет для нас, что каждый человек не защищен. Его бизнес не защищен с разных сторон. И правоохранительные структуры, и чиновники, и криминал. Это есть.
И мы в этом, как минимум, оказываем поддержку и помощь. Это уже есть. Ну, я, например, когда вот речь заходит о том, кто должен быть у власти, я все время вспоминаю о профессионалах. Профессионалы, в данном случае, имею в виду люди с дипломами государственных управленцев. Должны такие быть? Я не знаю, насколько сегодня серьезная подготовка в Украине. Таких людей, мне кажется, не очень. Есть такие люди. Есть и дипломы разные. Правильно вы говорите. И украинских университетов. Щойно мы встречались с випускниками, украинцами, громадянам України, Гарварду. Є навіть таке товариство. Вони є вже відомими і успішними менеджерами там. Так. Але сюди повертатись, в корумповану уряд або в корумповану владу, у них жодного бажання немає. Тому ми і говоримо і починаємо з головного. Має бути змінені умови і для таких українців, щоб владу їх справді притягувала бажання, що бути потрібними з власним людям. Бажання змінити державу, зробити її краще для власних дітей. А не бажання, знову ж таки, нагрісти собі сотні тисяч гектарів, забирати у людей заводи і так далі, і так далі. Все те, що є зараз олігархічної влади, власне, і похід проти олігархів у влади, у владі, це і є похід молоді для того, щоб змінити в Україну. Ну, ви збираєте людей, ви, можливо, їх знаходите, але їх недостатньо. Приходите ви до парламенту, ви маєте з кимось об'єднуватися. А там будуть старі, нові, наприклад. Знаєте, для нас і зараз ми в партнерстві, ми, як такий рух і наші партнери, ми не класична партія. У нас немає олігархів, нам вони не потрібні. Нам не потрібні партійні офіси і так далі, вся ця партійна бюрократія. А де ви збираєтеся, якщо вони потрібні офіси? А я вам зараз відповім як. Ми працюємо за станом на зараз більше 209 неурядових організацій, або активістів, або патріотичних організацій, які і створюють собою рух. Своєю активністю, рух справедливість. У нас є добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова. Неурядовий. Організація, яка об'єднує сотні і сотні лікарів по всій державі. Партнери, частина руху. Організація «Українці разом» так само. Організація «Антикорупційні рухи». Організація в Дніпрі. Скільки в Дніпрі, слава вас, організацій входить в рух зараз? Біля 30. Бачите, і так всією державою. І в цьому, на наше переконання, ви правильно поставите питання, і зараз можна і треба так діяти, до одного підтримувати. І потім вже на будь-яких виборах, і в парламент в тому числі, йти великим, великим фронтом, великим рухом різних людей, різних фахівців, але які готові і знають, як побороти корупцію. Знають, як зламати олігархію у владі. А можете прогнозувати? Я розумію, що це не, там, не точний прогноз. А на скільки процентів на цих виборах можливі зміни, оновлення? Бо ну, оптимісти кажуть, зміни є, вони йдуть. Песимісти кажуть, вони дуже маленькі, ми не бачимо, наші діти ще не побачать ніяких змін. Чи будуть зміни у цьому вже наступному парламенті? І на скільки? Там, на 50%. Я розумію, що неможливо змінити все одразу. Нові не прийдуть одразу. Всю кількість депутатів не змінять. От ну, я відповім, темпи, що я треба про темпи питаю, зламати розумієте? Зразу і назавжди. Це олігархат і корупцію ну, в владі. Так в Україні нагорі. Не буває. Ну, по-іншому не виживе Україна. От ми такі. І друге, ви хочете запитати або питаєте, скільки відсотків? Я про темпи кажу. 75% громадян, думайте зараз, так. Які нас зараз дивляться, впевнені, що держава рухається в неправильному напрямку. 75% – це за якимись опитуваннями? Це за всіма опитування різних соціологічних служб українських насамперед. Більше, ніж 70%, мені здається, це вже межа. Якщо більше, ніж 2/3 людей, населення впевнені, що ситуація розвивається неправильно, то, власне, і такі організації, як ми, і наші партнери, наша робота – запропонувати або віднайти такі альтернативи, які зможуть повернути країну на рейки розвитку, які зможуть молоді створювати робочі місця тут і зараз, в цій країні, які зможуть залучати інвестиції і запускати заводи в Дніпрі тут і зараз, в Запоріжжі тут і зараз. Тобто я і ми не дозволяємо собі песимізму, і знаєте як, через те, що все життя олігархи правлять країною, ну ми-то не олігархи, чому маємо розчаровуватись? Ні, давайте чесно назвемо, в чому причина корупції олігархату на горі. Та всі знають, і запропонує. Всі знають, всі ну бачите, знають. Ну, так треба діяти. Наша пропозиція діяти. Наша пропозиція підтримувати таку молодь, як Слава і його партнери тут в Дніпрі. Чим більше таких організацій, тим краще. Не взаємне поборювання і знищення, знаєте, як все погано, а хтось один найкращий. Це неправда.
Тільки разом сила, тільки коли більше різних сильних людей, освічених українців, тоді більше надія на перемогу. Я так на завершення, час не завершається. Якщо зараз люди слухають і, можливо, там повірять вам, можливо, я кажу, бо це дуже складно в телевізору вірити, і захотять приєднатися. Будь-яка людина може прийти, поспілкуватися з місцевим керівником або так. з вами там у Києві, так. або коли ви тут. Так. І як ви тестуєте? Ви просто співбесіду проводите? Як ви розумієте, що це ваша людина от і що треба з нею? Немає у нас прийому в партії, в комсомолу. До руху. До руху є конкретні справи, конкретні волонтерські або інші проекти. Де людина може і де хотіла на 10%, на 20% власного часу. Там відшукали у Фейсбуці організацію, знайшли В'ячеслава. Цікава вам аеромобіль розвідка. У нас є партнерна урядова організація, пані Марія Берлінська, яка провадить і навчає, як використовувати квадрокоптери від сільського господарства до передової. Будь ласка, якщо цікаво. Якщо вас цікавить справжня боротьба, антикорупційний рух, слава його команда, ну я не знаю, в Дніпрі зараз найбільш серйозно і гостро атакують корумповану владу або криміналітет, який злигався з корумпованою владою від Нікополя до Марганця. Ну, будь ласка, якщо є готовність до такої боротьби. Якщо медики, і вам більш цікаво пересувні мобільні шпиталі, медична допомога, є серед нас і такі партнери, як добровольчий мобільний шпиталь. Якщо футбол любите, у нас є організація «Українці разом», яка проводить футбольні турніри для ветеранів АТО. Тобто, різноманіття і сила наша дуже велика. Я маю на увазі наша, всі, хто нас дивляться. Не тут сила, там так, сила. Так. Але як можна і треба діяти, наша пропозиція – широкий рух і взаємна підтримка на рівних і з конкретними справами. Тоді, власне, і всі зміни, які серед нас відбулися, тобто серед людей, неминуче відбудуться у владі. Бо зможемо підтримати і більше привести нових молодих людей саме туди, де треба приймати дійсно різкі рішення, але рішення, які змінять країну. Ну, звучить оптимістично. На цьому поставимо крапку на сьогодні. Подивимось. Подивимось. Я думаю, що ми побачимо ще у цій студії. Дякую за те, що прийшли. І нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися, в нашій студії були гості, лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко і керівник Дніпропетровської обласної організації цього руху В'ячеслав Голенищев. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами. До побачення.